переїхав я в друге місце. Подивитися, що тут. Бачу, що люди дивляться теж. Ось така, люди добрі, ситуація в Дніпрі. Піднявся рівень води. Будемо слідкувати за ним, будемо дивитися, що буде далі. Я теж тут остав біля поплавка, так називають у нас в Дніпрі це місце. І вирішив показати вам. Що тут у нас відбувається? Думаю, прогуляюсь трошки, покажу вам. А тут уже, я дивлюся, немає заборчика. Тут є, а тут немає. Тут уже зрізали його, мабуть, на метал, не знаю. Вон, бачите, щось, де дерева теж підзатопило. Я там ніколи не був, не знаю. Можна пройтися, подивитися, поки я тут. Головне, щоб критично не піднялася вода і не було від цього погано. Дивіться, скільки мусора нанесло. Дуже багато. Я не знаю, що тут було колись, але воно підзатопилося. Мені самому інтересно подивитися, що тут. Тому ми в місті йдемо і дивимося. Я думаю, там уже далі нема нічого такого більш інтересного. Якщо вам понравилося, то обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі. А ми будемо їхати далі.